Алося, ай, мама, ти не балася? Він хоче трошки потюняти, він хоче тюняти, ну. Та ж ти хороша дівчинка. Ти хороша, мама дуже хороша. Дає і зайчикам, і дає котикам. Ну, а як же, вони хочуть їсточки, чмокотяни, теж хочуть молочка. Не тільки твої дітки хочуть, вони теж хочуть молочка, да? Да, вони хочуть молочка, а? Вони хоча б ти стоя їм давав, так як зайчиха дає, бо зайчиха дає стоя. Він бігає по соскам, хоче тюнити. Все, мамо, тьома, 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 тьома. Ай, Харлося, Харлося. Бо молочка у нас нема, коровище. Ти трошки дай йому, уділи свого молочка йому, а як же ж? Він у нас гість, поки все, напився, а він скільки твої мать. А тепер, Юрій, я покажу, як вони